сам фестиваль, так само ми отримуємо від людей деякі монетизації нашої реклами. Спробуємо її поступово тренувати білоруську мову у нашій комунікації. Фестиваль «Однак» з'являється таким важливим сроком, не знаю, донести нашу особисту любов до мови якраз те, що ми робимо в рекламі. Конечно же, тут очень просто крепить интерес бизнеса и культурологически. И то, что у нас существует вот этот фестиваль, как я забыла, это как раз говорит о том, что там развивается, все в развитии, все в действии. В 2012 году около 57% хотели бачить больше белорусской мовы как раз в рекламе. Давайте, кто себе чекал, что в 21-м столетии питание национальной идентичности и мовы будет настолько иметь великое-великое значение. Способность использовать свои культурологические и визуальные, и вербальные вещи, она, конечно, просто поразительна. Невозможно применять какие-то ходы, ну, скажем так, интернациональные, они не работают. Потому что если ты не знаешь корней, не знаешь истоков, не знаешь истории региона, не будет работать какой-то международный глобальный опыт. Своё белорусское – это не только цікаво, а еще и корыстно, и выгодно. Треба робити так, треба дбати про своє, і тоді ти будеш мати успіх не тільки в Білорусі, але і вовремя у сусідній просторі. Цьогорічний фестиваль «Дорожний номер» є супер для нас показаний, тому що з одного боку є певна зміна, як і що в концепції, такого зернятка посилу, який ми даємо і дільникам, і вовремя все в просторі. А з іншого боку, він у нас юбілейний, і це так само буде тягом усього періоду ілюструватися. З кожним годом жури працює все більше і по більш жорстких критеріях. Ось, і я сподіваюся, що в цьому році критерії не будуть вищі, ніж у минуле. І, звісно, дякую усім партнерам, які в цьому році підтримали наш фестиваль. Тим, хто вміє важливість, необхідність проведення нашого фестивалю. І, безумовно, головним партнером фестивалю генерально стала робити компанія «Волком», яка вже не перший год робить свою рекламу на білоруській мові.